О, да. Привіт, друзі! Ми продовжуємо святкувати день народження Семена. І ми сьогодні приїхали в експериментаріум. Але ще не впевнені, чи нам підійде для всієї родини цей вид відпочинку. Приходь та експериментуй. Музей популярної науки і техніки. Інтелектуаріум. Ані. Пойдемо. Пішли, пішли, піднімайся. Бачиш, тут для 8-12 років. 8-12 років. Ну це для хімії. Чи це 90? Мама, тато. Сюди. Можна, проходь. Проходьте, проходьте. Можна, обережно. Вузол Гудіні називається. Одягніть мотузки. Коля, тут є пояснення, бачиш? Ну це про ці мотузки. Треба зав'язувати вузол, а тоді навчитися їх знімати, цей вузол. Спробуйте розплутати вузол. Не знімаючи з рук. Бачиш, який експеримент? Швидше! В другу сторону. Не швидше! Так, називається відро Ньютона. Відцентрована сила, бачиш, як? Сьомочка, ти тільки не напружуйся. Що зробити, щоб побачити, чому так? Натисніть кнопку та зачекайте. Натискай. Штучний смерч. Натиснувши кнопку, ви запускаєте у роботу двигун, який обертає внизу трубу хвин. Саме? Трохи страшне. А де ти знову назад? Ні. Ну вихнеться воно, дивись, смерч. Ух ти! Треба зробити мильну пузу. Так, це мильна пузу. Стань на спеціальні позначки. І натисни кнопку старт. Красну кнопку нажимай. Червону ось, бачиш, старт? Натискай. Дочекайся результату. Вон, бачиш, щось там з людиною відбувається, показує щось тобі. Ану. Зріст. Норма води в організмі. Зріст. Якийсь маленький. 8,5 см, вага 17 кг. Баланс води. Баланс. Дави, це ж насос, треба піднімати. Це ти створюєш насосом бульбашки. Має бути написано.
чорна діра. Покласти монетку в жолобок і запустити її по круговій орбіті. І вона туди засмокчиться, мабуть. Мам, ну телефон... Треба... А? Телефон... Ні, телефон не но. Зараз, сонечко, давай подивимось, що вони там у пожежній машині. Ух ти, як там круто в машині. А де папа дівся? Папа тут. Ми їдемо на пожежу. Ви що, ви рятувальники? Газбастерс! Газбастерс! Бі-бі-бі-бі-бі! Ми повернемось трошки. Обов'язково. О Боже, що це таке? А як ти думаєш? Так, це від динозавра. Де Гріня? Гріня дивиться, як працює. О, ні. Ага. Зараз. Ось там живе. Хто це в такому яєчку сховався? Давай. Це голова від справжнього птеродактиля. Привіт. О-оу. Іди, мама буде цілувати тебе в середокторі. Його одразу помітив. Клас. Тільки... Ну, це студіка. Йдемо в музичну школу. Обережно, Гріня, щоб тебе не штовхнули. Це кишківник, бачиш? А це що? Де кишківник знаходиться? Кишківник? Це нирка. Так, тільки правильно його. Правильно серце під'єднав, не буде воно працювати. Чого? Вот. Хіба так? А, правильно? А, все правильно. А це? Це що? Ребра з легенями. Це вони знаходяться? А де вони знаходяться? Во! Тільки треба ще тут. Шлунок.
це і є шлунок. А куди шлунок? Він зверху тут має бути. Відчуй себе черепашкою. Сьома, правильно все робить. Чого? Це правильно. Це називається «Відчуй себе черепашкою», да, Сьома? Ну що, клас? Сьома, морська черепашка. Оце так краса. Коля, дивись, ти бачиш, як як дитинка розвивається у мами в животик? Сонечко, ти бачиш? А, тобі не цікаво? Ну, добре. Ти побачив цьому черепашку? Оце клас. Тільки заради цього треба було сюди прийти. Морська черепаха. Треба розглядати. Ні, от їх не дістану. Ну, а це збільшено. Бачиш, як вухо, як мозок складається. Це вухо. Ще одна черепашка. Це морська. Це черепаха. Клас? Це черепаха. Ну, ховайся вже. І в них такий довгий, довгий. Так, тільки отпускати нельзя. Так, а це так кров, так. Це кров так ходить. Зараз папа в нас спробує, як це бути вагітним на восьмому місяці. Так, якщо б мене ще хтось застібне. Давай. Зараз застібнемо тебе. Ну що, клас? Відчувається? Відчувається. Не ворушиться ти. О, скелет. Це русалка написано. Це русалка? А. Петя, ну дивись, що я роблю, Петь. А з тієї сторони виходить, бачиш? Дивись, що вийшло. Оце моя рука тут. Дивись, а там ще зараз буде червоне. Оп. Бачиш як? Клас. Коля, іди подивись, яка крута штука. Просто натискати легесенько. Легесенько натискаєш, і воно там виходить. А, руками! Так, рукою. О, так можна їх бити. Тільки не бити, там написано. Обереш, починає. О, божечки. Людина-робот. Да. Церкальний лабіринт. Зараз. І що там темно? Так. Да. Ох, як тут класно, тільки нічого не видно. Ну йдіть обережно. Так, ну все, друзі, в мене 5% залишилось на телефоні, тому тут ще дуже багато всього цікавого, але будемо завершувати це відео. Оцього? Давайте цифри запам'ятовуємо.